Алюмінієвий король Росії, який завдяки кривавим авантюрам кремлівського шефа став вигнанцем у всьому цивілізованому світі. Кризис мінімум года на три, жесточайший. Умножайте кризис 98-го года на три. И выход из этого кризиса, он, понятно, что с учетом опыта накопленного, ну и всех понимания всего, что произошло, так сказать, он будет найден. Но, тем не менее, главный и первый шаг – это достижение на основе компромисса мира. Його завжди влаштовувала політична псевдореальність Росії, у якій вибори не мали жодного стосунку до реальних результатів цих виборів. В Росії, я вважаю, так сказати, хороші времена вже настали. Президент, треба віддати йому должне, побідів. Ще якихось 15 років тому він був найбагатшою людиною в Росії зі статками у 28 мільярдів доларів і посідав 9-те місце у світовому рейтингу мільярдерів за версією журналу Forbes. Історія і лічність Дерипаски – це ярка ілюстрація того, наскільки порочну систему создав в Росії Путін. Нас ведь буквально кожен день убеждають, що Путін побідив олігархічну систему. Никаких олигархов больше не осталось, а лихие 90-е навсегда ушли в прошлое. Но реальность такова, что все эти люди никуда не делись. Вот они, олигархи из 90-х. С аппетитом пожирают национальные богатства России. Купаются в роскоши, летают на частных самолетах, отдыхают на личных яхтах. Але зараз його статки скоротилися більш ніж у 10 разів. Російський Forbes оцінює їх у 2,5 мільярди доларів. Если мы оставим вот эту вот маниакальную идею, так сказать, да, всех зажать, все должны сесть, так сказать, не шевелиться. Паралельно зі скороченням активів з його боку з'являється все більше тверезих та відвертих висловлювань на адресу Кремля та безрозсудної агресії Путіна проти України. І мене дуже просять не говорити на цю тему. Я би дуже хотів, звісно, щоб спочатку встановився мир, і все-таки це важливо, коли каждый день это происходит, это, конечно, безусловная потеря. Все це 54-й номер у російському рейтингу мільярдерів Forbes Олег Дерипаска. Виступаючи за мир, він перебуває у списку тих олігархів, чиї підприємства активно постачають сировину для російської оборонки. Для производства бомби ФАБ-500 нужен алюмінієвий порошок. Його завод імені Свердлова покупає у Олега Дерипаски. Саме бомбами ШВАБ-500 російська авіація розбомбила Маріупольський драмтеатр. Там ховалися сім'ї з дітьми, люди похилого віку, вагітні жінки і всі, кому вдалося втекти від бойових дій на лівому березі Маріуполя. От тут у нас збираються люди для видачі питання. В першу чергу ми дітям, жінкам, старикам, а потім вже мужики. Ну, хто поїсть, кому достанеться, останеться. Це от тільки починають збиратися. Це відео було записано до фатального авіаудару Росії по драмтеатру. Тут дітвора, люди. Здрасте. Ну, в цій кімнаті у нас 15 чоловік. Більшість із цих людей через кілька днів загинули. Ще пару раз додали потім. Пометочки? Какими-то більш мелкими снарядами. Добавили, і воно дополнительно горіло. Крім порошку для бомб, Дерипаска постачає алюмінієву продукцію більш ніж 20 оборонним підприємствам Росії. Насамперед компаніям авіабудівної галузі, таким як Сухой, Туполєв, Авіастар та гелікоптерному заводу Миля. Алюміній Дерипаски є також у гіперзвукових ракетах Циркон-С, у Буках, Іскандерах, Градах, Смерчах та Торнадо. Також Дерипаска володіє заснованою у 2006 році військово-промисловою компанією. Вона виробляє бронетранспортери БТР-80 і 82, а також різні модифікації броньованих автомобілів типу «Тигр». Вони поставляють другим заводам колесні бази, ремонтують техніку для воїнських частей, поставляють комплектуючі для бронемашин. То хто ж такий Олег Дерипаска? Людина, яка, говорячи про мир, продовжує заробляти на війні та крові тисяч убитих людей. Тут уже одні могильники.
Прямо на детской площадке. На детской площадке хоронимо. Він народився у 1968 році у місті Дзержинську, Горьківської, нині Нижньогородської області. Батьки Дерипаски родом із Кубані. Виріс майбутній мільярдер на хуторах поблизу міста Усть-Лабінська Краснодарського краю. Закінчив фізфак МДУ та Російську економічну академію імені Плеханова. 90-го року Дерипаска разом із однокурсниками організував бізнес із вивезення металу за кордон. Купуючи його за копійки в Росії, продавав іноземним партнерам вже за ринковими цінами. Весь прибуток витрачав на купівлю акцій Саяногірського алюмінієвого заводу. У 26 років Олег став його гендиректором завдяки зв'язкам із ізмайлівським злочинним угрупованням. По суті, річ йшла об установленні кримінального контролю над ринком алюмінія. За свідченням Іскандера Махмудова, ділового партнера Дерипаски, останній з кінця 90-х став агентом ФСБ. Згоду на співпрацю він змушений був дати через тиск і погрози відібрати бізнес з боку російського уряду та спецслужб. Тоді ж Дерипаска потрапив до ближнього кола Єльцина, а потім і Путіна, одружившись із Поліною Юмашевою, донькою Валентина Юмашева, колишнього глави адміністрації першого президента Росії. Дружина Юмашева та мачуха Поліни – дочка Єльцина Тетяна Дєченко. Саме ця так звана родина свого часу посадила Путіна у президентське крісло. Ну скажи, дедушке, за кого голосував? Зараз із Дерипаскою пов'язані масштабні корупційні схеми Кремля. Незалежні аналітики вважають, що він відмиває, зокрема, брудні гроші Путіна. Нужно помочь Владимиру Владимировичу с отмывом денег. Отдыхайте, товарищ Путин. Дерипаска обо всем позаботится. Не олигарх, а кремлевский Чип и Дейл в одном лице. На Заході Дерипаску давно вважають затятим шахраєм. Ще 2006 року йому заблокували американську візу через зв'язки з організованою злочинністю. У 2009 році іспанські слідчі запідозрили олігарха у причетності до відмивання грошей через місцеві рахунки російської мафії. Іспанці тоді передали матеріали уголовного діла в Генеральну прокуратуру Росії і пропонували вести совместне розслідування. Наивные люди. Им почему-то казалось, что российские силовики заинтересованы в разоблачении коррупционных схем и борьбе с мафией. Просто не понимали, что эта организованная преступность давно уже стала частью российского государства. Дерипаска с боку Кремля та ФСБ став куратором Пола Манафорта, радника Януковича. Згодом Манафорту Дерипаска заплатив за різними оцінками до 60 мільйонів доларів за деякі бізнес-консультації. Однако в США рассматривают это сотрудничество скорее как политическое, ведь Манафорт был главой предвыборного штаба Дональда Трампа. По версии американской прокуратуры, Кремль пытался влиять на будущего президента США через ближайшего политического советника, купленного российским олигархом. Більше того, з низки незалежних розслідувань можна зробити висновок, що Дерипасці було доручено непублічне спонсорство деяких великих російських чиновників. Їм він забезпечує шикарне життя, надаючи у користування свої елітні яхти, літаки, вілли і навіть дівчат легкої поведінки. Взгляд не може не зацепитися от за що. Девушка из белорусского Бобруйска, которая называет себя Настя Рыбка, постоянно бравирует тем, что соблазнила какого-то олигарха. Даже книги пособия пишет на эту тему. Понятно, что она вообще-то может какие угодно бредни написать, если бы не одно «но». В ее инстаграме действительно очень много личных фотографий вполне себе реального олигарха Олега Дерипаски. Ну, сами посмотрите, такое явно не нафотошопиш. 2008 року фонд боротьби з корупцією Навального опублікував фільм розслідування, у якому стверджувалося, що Дерипаска разом із російським віце-прем'єром в уряді Медведєва Сергієм Приходьком відпочивали в компанії білоруської ескорт-моделі Насті Рибки та інших жінок на яхті Дерипаски в Норвегії. У пресі скандал охрестили «Рибка-гейт». Олигарх катает на собственной яхте чиновника высочайшего ранга. Это взятка. Олигарх оплачивает весь этот праздник, включая девушек из эскорт-агентств. Это, не поверите, тоже взятка. Після откровень Насті Рибки почалося її кримінальне переслідування. Спочатку в Таїланді, а потім і в Росії. Після депортації з тайської в'язниці. Не виключено, що саме Дерипаска приклав руку до її арешту в Таїланді, де її затримали за звинуваченням у проституції. Згодом суд Краснодарського краю за позовом Дерипаски стягнув з Насті Рибки та її нового партнера 1 мільйон рублів.
Їх визнали винними у порушенні інформації про приватне життя олігарха без його відома. Через скандал із Настею Рибкою дружина Дерипаски Поліна подала на розлучення. Сам же високопоставлений супутник Дерипаски на яхті помер у 2021 році. Бывший віце-прем'єр Росії, екс-руководитель апарату правительства Сергій Приходько умер в возрасте 64 лет после долгой болезни. Несколько лет чиновник боролся с тяжелой болезнью – боковым амиотрофическим склерозом, также известным как болезнь Лугеррига. Это редко встречающееся неизлечимое генетическое заболевание центральной нервной системы, парализующее человека. Серед тих, хто користувався послугами Дерипаски, був також помічений глава МЗС Росії Сергій Лавров. 2021 року фонд боротьби з корупцією опублікував розслідування, у якому йшлося про любовний зв'язок Лаврова та Світлани Полякової, а також про те, що вона та її родичі літають із ним у службові відрядження та користуються будинками та яхтами Дерипаски. У відповідь Лавров надає Дерипасці різні послуги. Міністр особисто лобіює бізнес-інтереси олігарха на зустрічах із іноземними міністрами і навіть писав американським лобістам для того, щоб вони допомогли зняти з Дерипаски санкції та отримати громадянство США. Про нову рибку Дерипаски стало звісно зовсім недавно, благодаря изданию «Інсайдер». Надо же, но и это снова искорница. Издание «Инсайдер» опубликовало фотографию, сделанную в марте 2018 года в Японии. Олег Дерипаска в приятной компании на фоне японского ресторана. Все улыбаются, все хорошо. В том числе искорница Екатерина Лобанова. В сети достаточно ее обнаженных фотографий, где она открыто и самостоятельно демонстрирует свои, скажем так, орудия труда. Но куда интереснее посмотреть, кто еще изображен на фото. Да это же целый министр иностранных дел Сергей Лавров со своей любовницей Светланой Поляковой. Однак, по суті, Дерипаска мало чим відрізняється від своїх ескортниць. Тільки обслуговує він, на відміну від дівчат легкої поведінки, винятково чиновників із верхніх ешелонів влади. Из данных о перелетах семьи Лаврова мы узнали, что вторая семья Сергея Лаврова буквально пользуется самолетами Дерипаски как своими. Помнишь, когда мы расследовали Дерипаску, мы еще думали, а почему у одного человека, у одного олигарха, три одинаковых частных самолета? Зачем? Что он с ними делает? И вот, наконец-то, мы поняли. Он просто использует их для перевозки семьи Лавровой, видимо, других чиновников по миру, как такси. Дуже переконливо. Кажіть, кого вбити. Плідно співпрацюючи з російською владою, Дерипаска до війни обростав нерухомістю за кордоном. Він, зокрема, має багатомільйонні особняки у Великій Британії, включаючи розкішний палац у Лондоні вартістю близько 50 мільйонів фунтів стерлінгів. У березні 2022 року група сквотерів проникла всередину цього палацу в Белгравії і вивісила на вікнах та балконі будівлі прапор України, транспарант з антипутінським гаслом та банер, який стверджує, що це майно звільнене. Активісти заявили, що відкрили будинок для розміщення українських біженців. Проте поліція видворила протестувальників з будівлі. А у Франції у квітні 2022-го влада конфіскувала одну з віл Дерипаски в районі курорту Сан-Тропе на Лазуровому узбережжі. Після цього олігарх переписав елітну нерухомість на родичів. І навіть Дерипаску, путінського прихвостня, який вміє відмовчуватися, розв'язана кремлівським тираном війна з Україною, змусила говорити. Мне кажется, что мы с таким вызовом еще не сталкивались никогда. Ну, я по себе как бы понимаю лучше других, как это и что, и какие, так сказать, реально возможности. Так вот, когда люди вам говорят, опустят железный занавес, не опустят железный занавес. Ну, его уже опустили, это уже факты. Критичні висловлювання Дерипаски в перші дні війни стали маркером того, що путінська система еліт дала тріщину одразу після того, як кремлівський диктатор проявив свою повну неадекватність. Ну, буде нужно заново відкривати этот занавес. І, безусловно, конечно, перший шаг – это мир. Второй шаг – это очень важно честно обсудить, где мы живем, как живем, на каких условиях, кто чем командует и какие риски кто несет. І незважаючи на те, що руйнівного вибуху всередині російських еліт Путіну вдалося уникнути, тріщина в кораблі його тоталітарного та клептократичного режиму виявилася нижчою за ватерлінію і постійно дає течу. І про це свідчать телефонні розмови представників так званих вищих кіл. Ти розумієш, в чому проблема? В хаосі. И поиски других виноватых, они тем самым спасают свою жизнь.
сегодня, потому что оправдаться перед обществом уже невозможно. Какой будет глобальная экономика в будущем и где место России? Мне кажется, нам пора прекратить вот мечтать о каком-то особом месте в мире, а заняться вот своими делами. Статистика диктатури в Росії не втішна. Коли Путін прийшов до влади, в країні було лише 8 доларових мільярдерів. Зараз їх більше 100. Водночас понад 20 мільйонів громадян живуть за межею бідності. За Путіна значно зріс рівень соціального розшарування. Тобто його режим працює на те, щоб багаті ставали багатшими, а бідні – ще біднішими. Адже озліднілими масами, які ніколи не бачили життя в цивілізованих країнах, Путіну значно зручніше керувати за допомогою подачок та пропаганди. Коли виникає криза, олігархи приходять до Кремля і там отримують мільярди бюджетних грошей на порятунок свого бізнесу. Коли ж Путін розпочинає війну, російські мільярдери перебудовують свої виробництва на обслуговування військово-промислового сектору. Їм все одно на кому заробляти – на бідності росіян чи крові вбитих українців. Значна частина російських мільярдерів не відмовилася від співпраці з владою після початку війни з Україною. Більше того, багатьом із них вдалося уникнути санкцій у всіх юрисдикціях проукраїнської коаліції західних країн. Зараз і Дерипаска робить все можливе, підкуповуючи західних чиновників, щоб знайти можливості для обходу санкцій. Але йому не світить ні американська віза, ані можливість відпочити на своїх середземноморських вілах. У найкращому разі на нього чекає антикорупційне розслідування ФБР, а в найгіршому – міжнародний трибунал у Гаазі.